Лише за цей рік в області зареєстрували 48 крадіжок автомобілів, більше половини з них у самому Тернополі. Методів у крадіїв для цього чимало. Автомобілів старіших класу видів – це способом підбору ключа, взламу серцевину та інших. Вже більш сучасні автомобілі, іномарки престижного класу та інші відкривають шляхом сканування автомобілів та перепрошування бортового комп'ютеру. Щоправда, власники автомобілів часто самі провокують злочинців, забуваючи закрити вікно та залишаючи цінні речі. Захистити свій транспортний засіб можна, встановивши системи GPS-навігації. Вона приймає сигнал з GPS-каналів та супутників, тому автовласник може контролювати свій транспорт з будь-якої точки. Для цього потрібно лише знати пароль та мати доступ до інтернету. Також система Globus M дозволяє здавати автомобіль під охорону. І якщо зловмисник попитається викрасти автомобіль, то на пульт прийде сигнал тривога, де відразу буде направлений наряд поліції охорони. Розміри пристрою невеликі, тому його можна заховати будь-де в автомобілі. Це може бути як мотор, в районі мотора, так і може бути всередині автомобіля під торпедою або в якомусь скритому місці. До нього підключаються дві антени, які дозволяють дати доступ до найбільшої кількості супутників. Чим більше супутників ловить даний привод, тим краще визначити місце розміщення вашого автомобіля та його переміщення. Також можна встановити кнопку термінового виклику поліції, яку водій натискає у критичній ситуації. На тривогу миттєво реагує наряд поліції охорони.